Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 4 вересня на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Дорогі друзі, завтра, 5 вересня, відбудеться чемпіонат міста Миколаєва з тхеквондо у фізичних вправах з нагоди Всесвітнього дня тхеквондо, який святкують щороку 4 вересня. У цей день, у 1994 році, у Парижі, згідно із рішенням сесії Міжнародного олімпійського комітету, тхеквондо стало офіційним видом спорту. І в 2000 році на Олімпійських іграх у Сіднеї. До нашої студії я запросила тренера Григорія Хозяїнова. Вітаю, Григорія Борисовичу. Григорій Борисович є організатором чемпіонату міста Миколаєва з тхеквондо у фізичних вправах, що відбудеться завтра. Я знаю, що ви присвятили своє життя розвитку цього виду спорту у Миколаївській області. Скажіть, будь ласка, коли заснували перший спортивний клуб з тхеквондо у Миколаєві? Доброго дня, дорогі слухачі. Всю нашу українську общественную тхеквондо, всіх, хто боліє тхеквондо, поздравляю з цим закріплятий, з Міжнародним днем тхеквондо. Для нас це дуже важливо, що іменно в этот день, 26 років назад, було прийнято рішення, що тхеквондо ВТФ стало олімпійським видом спорту. І от на протяжении цих лет тільки підтверджує, скажімо, виходить на каждый год выходит на новый, более высокий уровень. Вот. Ну а клуб, на самом деле, был организован в 99 году, клуб Sunrise. И вот уже, скажем, на протяжении, ну, можно сказать, 20, больше 20 лет, и с него уже вышли все остальные клубы. А в 2009 году было принято официальное решение на президиуме Федерации тхеквондо ВТФ Украины, и в Николаеве был организован Николаевский областной осередок. Вот. И оттуда мы уже стартуем официально, как, скажем так, да, уже организация в рамках Федерации тхеквондо Украины. За цей період у вас є чимало різних досягнень, але хочу вас перш за все розпитати про те, коли ви вперше взяли участь у чемпіонаті Європи і коли, якою була ваша, якими були результати? Перший раз ми взяли, скажем так, медаль на чемпионате Европы по кадетам в 2016 году. Это было в Румынии. У нас есть сертификат участника. Значит, это у нас спортсменка Вера Процветаева, которая сейчас продолжает тренироваться и, в принципе, успешно выступать. Вот это было первый раз. И в этом же году мы участвовали в Турции на клубном чемпионате Европы команды детской юношеской спортивной школы номер 2. И у нас там тоже были хорошие результаты. Мы оттуда привезли 4 бронзы и одну золотую медаль на детском чемпионате Европы среди юношей. Зараз ми можемо послухати телефонний коментар президентки Херсонської обласної федерації тхеквондо пані Олександри Ярмоленко. Вона навушники маємо одягнути. Пані Олександро, вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Вітаємо, так, вітаємо зі святом вас, пані Олександро. І розкажіть. Також хочу, дозвольте привітати усіх спортсменів, тренерів, батьків та усіх причетних до розвитку олімпійського тхеквондо в Україні з професійним святом. Побажати вдачі, наснаги та перемоги, та головне самих перемог, які роблять історію українського тхеквондо. А також, Тетяна, дозвольте виразити вам благодарність за ваш внесок у розвиток нашого виду спорту в інформаційному колі. Дякую, пані Олександро. Скажіть, будь ласка, про те, якими є результати співпраці вашого обласного осередку Херсонської області зі спортсменами з Миколаївської області? Я думаю, що дуже великі результати, так як ми
дуже тісно співпрацюємо, майже одна команда, я можу так сказати, одна сім'я. Да. Так, Григорію Борисовичу? Так, це точно. Дуже підтримуємо одне одного, так, от як було в умовах карантину, дуже тяжко було адаптуватися спортсменам та тренерам, і в онлайн-тренувальниках як є свої плюси, та, на жаль, забагато мінусів. І коли Григорій Борисович у липні запропонував провести сумісні навчально-тренувальні збори, це був дуже великий внесок в розвиток Херсонського тхе-кво-до. Ми дуже дякуємо Григорію Борисовичу за цю можливість, так як навчально-тренувальні збори важливі в розвитку спортсменів усіх рангів, і можливість працювати в залі зі спортсменами такого рангу, як призери та чемпіони чемпіонатів миру, Європи, це великий внесок. Дякую, Григорій. Ну, а я вам говорю сразу же ответное спасибо, потому что, в принципе, это было наше совместное, да, как бы, мы вместе продумывали, что, как сделать и так далее. Поэтому тут абсолютно, а я вам, вот я говорю спасибо, что вы приезжали к нам и поддержали нас в этот сложный, да, период. Так что вам тоже спасибо. Дорогі друзі, ви слухали коментар президентки Херсонської обласної федерації тхе-кво-до Олександри Ярмоленко. Пані Олександра розповіла в тому числі про те, чому було важливо проводити спільні спарингові зустрічі спортсменів із різних областей України. Ці навчально-тренувальні збори відбулися саме у Миколаєві. І організатором був гість нашої студії, тренер Григорій Хойзаєнов. Григорію Борисовичу, зазначила пані Олександра про те, що вихованцями вашого клубу є чемпіони Європи, чемпіони світу. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, як вам вдалося підготувати чемпіона світу Сімур Мірзоєв, чемпіон світу серед кадетів, став чемпіоном світу у 2019 році? Ну, знаєте, як, це... Можно снять, да? Так, так. На самом деле, это не просто там однозначно там, моя там заслуга. Это, мне кажется, заслуга всей нашей команды, команды тренеров, спортсменов, родителей. Когда-то там в 2013-2014 году мы выступали на уровне международных турниров в Украине, и нам было тяжело, потому что не было ни опыта. Но, тем не менее, мы сражались, работали. И я помню, это первые команды, которые выезжали. Оттуда у нас появился первый опыт, который впервые нам удалось реализовать более-менее в 2014 году на чемпионате мира в Азербайджане, в Баку. Кстати, был очень интересный организован турнир. Там выступала наша спортсменка Лабузова Мария, которая тогда заняла 5-е место. Казалось бы, что это не так много, но на самом деле для первого выезда, для наших первых, это было... Вот оттуда пошел опыт работы на международном уровне. И каждый год мы, опять-таки, благодаря украинскому сообществу тренеров, той команде, в которую меня позвали, я бы хотел обозначить там и Сергея Владимировича Чайку, Камнец-Подольская, то есть он является сейчас главой осередка Хмельницкой области, и Федерацию тхе-кво-до Украины, и наших друзей, вот опять-таки, Херсонскую область, Одесскую, Запорожскую. Вот, много кто вносил в это, и нам повезло, нам удалось реализовать это на уровне мира. Так, тобто у 2014 році був перший досвід участі в міжнародних змаганнях у чемпіонаті світу, так? Да. І зараз до студії ви принесли сертифікати. Чи можете розповісти про такі найвагоміші досягнення ваших спортсменів? Тому що, бачу, це сертифікати також міжнародного рівня. Да. Ми впервые виїхали командою в 2016 году. Вот, сертификат это был в Турции, клубный чемпионат Европы. Вот, мы оттуда привезли 4 бронзовых, я прошу прощения, и одну золотую.
медаль на чемпионате Европы среди юношей. В 2018 году мы выехали второй раз. К сожалению, золото мы там не взяли, но у нас ребята работали, трое из наших спортсменов были в финале, дрались в финалах чемпионата Европы среди клубов. В 2019 году мы опять в очередной раз выехали на чемпионат, на клубный чемпионат Европы в Испании. И оттуда привезли опять-таки медаль, бронзовую и золотую медаль, что очень как бы приятно. И вот опять подтверждаю работу команды, коллектива, и родителей, и спортсменов, и тренеров, конечно. Останній турнір, в якому ви брали участь ви і ваші спортсмени до карантину, відбувся у Швеції на початку 2020 року. Ви зазначали в одному з інтерв'ю, що було в ефірі телеканалу «Суспільне Миколаїв», про те, що це був рейтинговий турнір. Тобто, яка ситуація з рейтингами спортсменів нині? На даний момент рейтинг, який був зафіксований на начало 2020 года, он так и остался. И он будет перенесен на, скажем, на первые серьезные турниры 2021 года. У зв'язку з послабленням карантину з'явилася можливість проводити спільні навчально-тренувальні збори. Розкажіть, будь ласка, про те, в чому їхня роль і яким чином такі спарингові зустрічі можуть допомогти мотивувати спортсменів продовжувати тренуватися під час, у той період, коли немає змагань? Ну, знаєте, коли сабля стоїть или висит на стене, то она покрывается ржавчиной. Так же самое спортсмен, который не оттачивает свои спарринговые вещи, да, то, что необходимо, внимание, концентрация, чувство дистанции, чувство партнера, коронные удары постоянно, которые, не, естественно, обрастает жирком, и потом сложно это все возобновлять. Когда спортсмен постоянно находится в каком-то определенном тонусе, то ему и легче потом подготовиться на более серьезные турниры. Но опять-таки не застаивается благодаря каким-то спарринговым матчевым сборам и так далее. Вот недавно мы были в Коблево, там, где проводили очень интересный турнир. Турнир сборы проводил старший тренер сборной Украины Брунс Валерий Анатольевич. Это было очень-очень интересно, и мы там поучаствовали, и туда приехали ребята, которые, скажем так, который был пробил там, да, в полтора-два месяца, но ну, тем не менее, они смогли немножко там, как говорится, встряхнуть, да, стариной. Так, це були всеукраїнські навчально-тренувальні збори в Коблевому, які завершилися 26 серпня. І зараз ми можемо послухати коментар мами спортсмена, який був учасником цих зборів. Це пані Ірина Атаманюк зателефонувала до нашої студії. Пані Ірино, вітаємо вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому корисними були спарингові збори, що відбулися в Коблевому? Ну, в першу чергу я хотіла привітати всю Федерацію України та тренерів миколаївських з святом, яке сьогодні в нас відбувається, а також особисто Григорія Борисовича. Хотіла побажати йому міцного здоров'я, миру, добробуту, особистого щастя. Хотіла подякувати за те, що він приділяє дуже багато уваги спортсменів для того, щоб вони розвивались і виходили на світові, на європейські та світові рівні. Большое спасибо. Також хотіла зазначити, що заняття тхе-кван-до, вони розвивають в особистості такі якості, як комунікація, комунікабельність, концентрація, повага до своїх товаришів, а також виховують силу духа, і тому ці основні якості вкрай необхідні і важливі для сучасного розвитку особистості в наших комп'ютерних, в світі наших комп'ютерних технологій, а також для здоров'я дитини, тому що в нас час розповсюдження іде інфекційних захворювань, штучних та природних, тому це вкрай необхідно. Ну, а також я хотіла зазначити, що заняття спортом дозволяє формувати світогляд дитини не через маніпуляції зовнішнього середовища, а
через власні досягнення у спорті. Тому закликаю, щоб всі спортсмени займалися спортом серйозно і щоб батьки приводили своїх дітей на заняття тхеквондо. Дякуємо, пані Ірино. Дорогі друзі, ви слухали коментар мами спортсмена Андрія Атаманюка, пані Ірини Атаманюк. І пані Ірина сказала про те, чому, на її думку, для її сина було важливо взяти участь у всеукраїнських спортивно-тренувальних зборах, що відбулися на території Миколаївської області у Коблевому. І ви зазначили, Григорію Борисовичу, що старший тренер збірної України пан Валерій Брунс сказав про те, що ці збори є важливим етапом підготовки до двох важливих подій, що відбудуться в Україні, до чемпіонатів України. От розкажіть про це докладніше. Тобто, коли відбудуться ці події? Значить, перший чемпіонат України серед дітських спортивних шкіл і клубів пройде в початку октября, буквально в перших числах. Вот, и, естественно, это будет первый старт, на котором можно будет себя проверить и, скажем, подготовиться ко второму не менее важному старту, не, наоборот, более важному старту, это чемпионат Украины, на котором, скорее всего, будет отбор в сборные Украины в основной составе, в резервы, в кандидаты. Вот, и опять времени из-за того, что осталось не так много. Вот поэтому, конечно, эти сборы, они очень важны. Впереди ждет нас турниры в Одессе, всеукраинские турниры Южная Пальмира, на которые, я надеюсь, мы тоже сможем попасть и, скажем, сделаем первый шаг в этом году, первый серьезный турнир после карантина. Також одним зі шляхів мотивувати спортсменів продовжувати тренуватися під час карантинних обмежень були онлайн-змагання і всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. І ось ми попросили тренера, міжнародного суддю з тхеквондо, пана Аміра Ескандарі, сказати невеликий коментар для нашої програми. Коментар англійською мовою, ми його переклали, але можемо зараз послухати. З тренером з України Григорієм Хазяїновим ми познайомилися під час чемпіонату Європи. Я знаю, що вихованець тренера Сімур Мірзоєв став чемпіоном Європи і чемпіоном світу серед кадетів. Це результат колосальних зусиль, титанічної праці, відданості і любові до тхеквондо. Хочу побажати подальших плідних результатів і привітати у цей святковий день тхеквондо родину з Миколаєва. Також навесні цього року вихованець тренера посів друге місце у міжнародному віртуальному турнірі, співорганізатором якого я був. А з 22 серпня ми запрошуємо українських тхеквондистів надсилати відеоматеріали для участі в першому відкритому міжнародному онлайн-чемпіонаті з Пумсе «Тегеран – Кубок столиці». Ці змагання організовували з нагоди Всесвітнього дня тхеквондо. Участь підтвердили 150 тренерів 78 країн. Світу. Це рекордна кількість учасників в історії віртуальних змагань з тхеквондо. I will pronounce the name of this event. President is Ali Khalili. Competition director is Mr. Masoud Lashkari. And competition manager is Mr. Amir Eskandari. Шановні друзі, ви слухали коментар тренера міжнародного судді Аміра Ескандарі, який в тому числі розповів про віртуальні турніри, віртуальні змагання, які нині проводять у світі, щоб мотивувати спортсменів продовжувати тренуватися. І щодо чемпіонату, який відбудеться завтра в Миколаєві, розкажіть, будь ласка, яка програма цього заходу? Ну, на самом деле, цей чемпіонат проходить в рамках атестації. То есть у нас будет проходить аттестация. Аттестация, соответственно, будет проходить согласно вымог, да, то, что положено во время наших условий, которые сейчас, к сожалению, есть. Поэтому это не будет такой обширной, глобальной. Вот, но, тем не менее, чемпионат пройдет. Что такое чемпионат физических упражнений? Это ряд упражнений, которые должны быть выполнены на определенных условиях за определенное время. И вот ребята в рамках сдачи на пояс будут участвовать в таком чемпионате. А чему потребно проводить аттестации? Что такое аттестация? Аттестация – это прежде всего уровень, это обозначение уровня своей квалификации.
в любом виде, профессиональной деятельности, непрофессиональной, а тем более спорта, есть уровень квалификации. То, что спортсмен выходит на корт и, скажем, дерется, да, это определенный навык технических действий, физических возможностей и, соответственно, силы духа, характера, который воспитывается на тренировках. Но кроме этого всего есть еще понятие знания, да, теоретические знания, знания тхэквондо обширные. Есть такие разделы, как самооборона, то, что в принципе в единоборствах это один, скажем, для большинства приходит для самообороны. Вот. И на аттестацию есть возможность проверить себя в техническом плане, в плане знаний, в плане теоретической подготовки. Вот. И опять-таки дух, то есть проверить свой характер. Так, і ви до студії принесли пояс, так от розкажіть. Скажем, да, це одне з самих головних досягнень спортсменів, це досягнути, ну, не самий головний, да, как бы один із етапів важних в житті тхэквондіста, це, конечно, досягнути уровня чорного пояса. І от, значить, у нас завтра будуть пов'язані от такі от пояса і вручені ребятам. Сімуру, да. Скажіть, будь ласка, кому пояси будуть? Сімуру Мірзоєву? І... Ні, Сімур Мірзоєв у нас вже атестований. А, так, вже атестований. Ну, в даному випадку у нас ряд спортсменів, які будуть атестовані. Просто про них ми, у нас не стільки часу, щоб про них розказувати. Я бачила прізвище Сімура на поясі. Это его брат Мирзоев Самир, который повторил, скажем так, результат своего брата, ставший чемпионом Европы среди юношей в 2018 году. Так, и это подтверждение? Это да, сертификат с Кукивона. Кукивон – это академия тхэквондо в Сеуле. Вот такой сертификат приходит тем, кто сдал на черный пояс первый дан. Так, і дипломи ви підготували для учасників чемпіонату? Так, будуть у нас такі грамоти вручені тим, хто займе місця завтра в чемпіонаті міста по тхэквондо серед фізичних прав. Кілька слів скажіть про всеукраїнський турнір «Кубок при Чорномор'я», який ви щороку організовуєте в Миколаїві. Яка ситуація нині? В этом году, к сожалению, наш турнір попав на момент карантину. Поэтому мы его перенесли, написали письмо, федерация нас поддержала, в следующем году он состоится. Хочу напомнить, что наш турнир «Кубок при Черноморье» посвящен памяти Владимира Дмитриевича Чайки. Мы проводим его ежегодно, но, к сожалению, в этом году у нас не получилось. Сейчас в рамках осени спешить его проводить, лишь бы тоже провести, нет. Желание хочется, чтобы он прошел на высоком уровне. Поэтому он пройдет в следующем году, в 2021 году. В мае месяце. Надеюсь, что все будет в порядке. Так, и щодо перспектив розвитку тхэквондо в Миколаївській області, яка є ваша думка? Що потрібно зробити для того, щоб робота була результативною? На самом деле работа идет, мы работаем, тренера работают, спортсмены мечтают, стремятся, двигаются, поддержка государства потихонечку налаживается. Хотелось бы, конечно, побольше, чтобы поддержала нас местный бизнес, потому что на самом деле сложновато, особенно сейчас в рамках карантина было очень-очень сложно тренерам, но мы вышли на этот этап, я думаю, что мы победим. Дякую, Григорію Борисовичу. Шановні друзі, гостем студії сьогодні був президент Миколаївської обласної федерації тхэквондо Григорій Борисович Хазяїнов. Розповів, зокрема, про те, які є перспективи розвитку тхэквондо в Миколаївській області, яким чином вплинули карантинні обмеження на роботу спортивних клубів і про чемпіонат міста Миколаєва з тхэквондо у фізичних вправах, що відбудеться завтра, 5 вересня, з нагоди Міжнародного дня тхэквондо. Дякую за участь в програмі, дякуємо, шановні друзі, за те, що ви нас слухали, дивилися. На все добре, до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».